як ви вже всі зрозуміли, до нашої студії завітала Людмила Прохорова, провідна солістка оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. Доброго ранку. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що виділили нам час дійсно завітати, розказати, проанонсувати концерт, який відбудеться ось вже завтра, так я зрозуміла. Так. Але спочатку хотілося б дізнатися взагалі про вашу творчість, от про ви як солістка, провідна солістка. Розкажіть трошки, чому саме брала для себе таку діяльність, про концерти, які могли вже почути миколаївці. Тому що, знаєте, перегортуючи сторінки вашого життя, вони дуже насичені. Є про що поговорити, є що згадати, будь ласка, вам слово. Сьогодні я представляю студію, оперно-вокальну студію імені Ніни Западинської. І хочу пригласити всіх зрителей на завтрашній концерт. Це буде юбілейний концерт мой сольний. Ну, как бы, подведение итогов всей моей жизни. Так, знаєте, в цьому сезоні, що юбілейний концерт – це такий особливий творчий етап у житті, так? Це як підсумок. От, що ви нам будете, про що ви нам будете говорити, що ви будете доносити нам? Розкажіть, будь ласка. Оперету, конечно, я буду исполнять, и очень люблю этот жанр, хотя и оперно-вокальная студия подразумевает оперные вещи, но мы поем разные жанры, и эстраду, и оперету, и оперу. Очень любим все эти жанры, и наша жизнь, ну, как бы, посвящена музыке. Оперно-вокальная студия существует уже 50 лет, и мы отмечаем 6 мая наш юбилей. Приглашаем тоже на концерт в юность 6 мая. 19 часов состоится концерт, подведение итогов тоже 50-летнего юбилея нашей студии. А на завтрашний концерт я хочу пригласить зрителей, кто помнит меня по украинскому театру. Я работала в украинском театре более 10 лет, с 88 года по 99. Исполняла главные партии: «Принцесса цирка», «Сильва», «Засватана Левінчина». Ви взяли фото з собою, так? Да, «Засватана Левінчина», «Принцесса цирка». Покажіть, будь ласка, нашим телеглядачам. Я продемонструю, так, покажу. Такі фото, це ваші ролі, так? От. А це вже зі студії. Угу. В прошлом году состоялась прем'єра спектакля «Сватання на Гончарівці», і я исполняла Адарку. І у нас був гусь живой. Принесли спектакль живого. Да, цікаво. Угу. Так, так, отже, а що чекати завтра, які, можливо, твори? От, чим будете дивувати? Завтра я буду исполняти дует Сильви і Едвіна Кальмана. Прозвучит «Кармен», «Ганна Главари». Дальше что еще? Я знаю, що юбілейні концерти, вони ще під собою несуть зміст, що ви запрошуєте когось на концерт, так, до себе. Чи будуть запрошені гості на вашому Конечно. Концерті? Розкажіть про це декілька слів, будь ласка. Будуть гості, я пригласила на этот концерт своих близких, пригласила, с кем я училась, с кем сотрудничала по жизни по театру, очень много друзей и, конечно же, моих любимых зрителей пригласила, потому что мы работаем для зрителей, любим своих зрителей и надеемся на взаимную любовь, что мы нравимся, что нас хотят видеть, что мы создаем настроение. И, конечно же, самая большая награда для нас – это аплодисменты наших зрителей. Я думаю, що все те, що робить артист, співак, це для глядачів, да? Тому що коли чуєш оці аплодисменти, коли бачиш ці очі, цю енергетику, я думаю, що це найцінніше, да, що може бути. А от чим ви зайняті перед таким відповідальним концертом? От мене завжди цікаво, як іде підготовка артиста до масштабного такого великого концерту. Звісно, це репетиції, напевно, сьогодні. Множество репетицій, множество спорів. Про що спорити? Розказуйте нам за кулісами. Достижение высшего уровня, чтобы показать актерские данные, чтобы показать вокальные данные, чтобы, конечно же, понравиться зрителю, потому что мы работаем для зрителя, и мнение нашего зрителя, конечно же, очень важно.
подготовки к концертам мы очень, очень много тратим сил. Вот подготовки к этому концерту я, конечно, потратила много энергии, не только подготовки вокальных номеров, но и сама шила наряди. Вау, слухайте, це важливо. Ви самі, да, значить, готуєте собі наряди для концертів, так? Так, да, я пошила вот, практично всі наряди. У мене буде на кожен номер окремий наряд. Я думаю, що це буде настоящий бенефіс. Це шоу. Це не шоу. Просто голосом, так, от налаштувати глядачів, от передати їм свої емоції. Це ви і в наряди вкладаєте свою душу, можливо, так, свої вміння. Музики, щоб краси. Слухайте, нічого собі. Я думаю, варто все завітати, послухати. Це дійсно цікаво. Феєрично, я б навіть сказала це. От наряд для Кармен я пошила, принесла в студію на репетицію. Померили, посмотрели, пофотографировали, не понравилось. Oh. Все, пришла домой, пошла, купила еще ткани, переделала полностью наряд. И когда я уже добавила туда, ну, когда посмотрела, увидела, чего не хватает, я просто в восторге от этого наряда, и я думаю, что он сыграет и на внутреннем состоянии. Я хочу сказать, что это новая людина, это у всьому. Розумієте, я, чесно, перший раз так чую, що от у співака, у артиста ідея, і він втілює її в своєму костюмі. Я думаю, що це ще подвійна енергетика, вдвічі більше буде на концерті, знаючи, що ви цей наряд підготували самі для себе. Це дивовижно. Це просто дивовижно. Це дуже круто, я б сказала навіть. Це дійсно самі собі готувати, так? Так от повністю вкладатися в цю роботу. Я думаю, глядачі просто мають плескати вам стоячи дійсно за таку роботу. Ви дуже крута, ви молодець. І бажаю вам успіху. Давайте ще раз нагадаємо, коли ж концерт, щоб глядачі запам'ятали. Завтра. Так. Завтра концерт в 15 часов состоїться в виставочному залі Никольская, 54, вход з вулиці Соборної. Пожалуйста, приходите. Ми будемо раді всім зрителям. Можно несколько слов о студии и о руководителе студии? Да. Вот я пришла в студию очень давно, более 30 лет, когда еще Нина Григорьевна Западинская руководила в областном дворце культуры студии. Сегодня руководителем является Иван Владимирович Носик, которого я привела в студию в свое время. Він не скільки разів у нас був на ефірі, неодноразово про це завжди розповідав, що от саме ви його так провели, да, в світ такий музики. Скажімо. Ну от, розумієте, я вважаю, що це знаково очень, тому що Нина Григорьевна не хотела, говорит, у меня достаточно мужчин, да, и достаточно теноров, и я больше не хочу никого. Ну почему-то так получилось, понимаете? І на самом деле він оказався ще й зятем. Ух ти! Слухайте, нічого собі, ось так складається життя. Які історії, так, да, бувають. Цікаві житті. Історії. Ну, це життя. Дякуємо вам. Дякуємо вам, що завітали, розказали, проанонсували. Я бажаю вам успіху, бажаю вдячних глядачів, дійсно, закоханих у ваше мистецтво. Я нагадаю, до нашої студії завітала Людмила Прохорова, провідна солістка оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. Проанонсували концерт, бажаю вам успіху, щоб завтра у вас все було феєрично, і от ви з такою посмішкою от і залишалися.